Привіт, друзі! По-перше, хотів привітати всіх з прийдешнім Новим роком 2024, побажати перемоги і всього найкращого. Тепер повернемося до ролика. Надихнув мене на написання цього ролика коментар від підписниці, що мене дуже здивувало, адже я вважав, що канал більше орієнтований на чоловічу половину нашого населення. Виявилось, що і 7% жінок теж переглядають мій канал, чому я дуже радий. Ще більше радий, що вони ще й активно пишуть коментарі. Ще раз дякую за те, що дивитесь. Повернемося до коментаря. Запит від підписниці показати вправи, які можна виконувати вдома без знаряддя, яке я використовую для себе. Бо немає сили в руках і в кавичках написано, що руки пливуть, а їй би цього більше не хотілося. Якщо підійти до цього питання невдумчиво, то я міг би порадити підписниці виконувати звичайні піднімання на біцепс і на трицепс. І це дійсно допоможе вам підвищити тонус ваших м'язів. Але чи саме цього вона хоче, я не знаю. Я не знаю, яка в неї фізична форма і який є, власне, підтекст під фразою «руки пливуть», а вона цього не хотіла. Зважаючи на те, що канал називається «Фітнес за 40», можна зробити певні висновки тих підписників, які слідкують за мною. І в цьому поважному віці ми вже маємо деяку надлишкову вагу, пов'язану з нашим стилем життя. І у жінок, відповідно, накоплюються певні проблемні зони, і руки у тому числі. Тому, якщо підійти до цього питання більш уважно, потрібно включати вправи, які задіюють максимальну кількість м'язів в вашому тілі. Тим самим більше спалює калорій, накопичених у вигляді жирового прослойку, і загальним навантаженням покращує форму вашого тіла і організму. Тоді руки не будуть пливсти. Бо виконуючи банальні вправи на біцепс, трицепс чи плечі, не можна досягти повної перекомпоновки вашого тіла. А я думаю, що основна задача всіх наших жінок – мати не тільки просто гарні руки, а й в загальному виглядати досить привабливо. Тому, як на мене, дівчатам і жіночкам нашим, пора забувати за скручування на прес і підйоми на біцепс чи на трицепс. Для вас я вважаю і рекомендую, головною вправою має бути присідання. Звичайні, можна навіть з гантелями і під час вставання піднімати гантелі догори, чи то одну двома руками, чи то дві по боках. Заодне ви задієте свої руки і зміцните їх. А також будуть в тонусі ваші сідниці, і тим самим ви будете спалювати набагато більше калорій, що, відповідно, відобразиться на вашому тілі. Але повернемося ще до такого важливого питання, як тренувальний процес. Скільки треба тих присідань робити, як часто треба це робити, щоб досягти певних цілей, які ми ставимо перед собою. А цілі у нас одні – привести тіло у форму. Ми не ставимо тут рекорди з підняття якихось там незрозумілих максимальних показників. Ми хочемо гарно виглядати. Для того, щоб організм спалював ваші лишні зайві жирові відкладення, вам треба працювати у пульсовій зоні в районі 100-120 ударів на хвилину. І, в принципі, 15-20 хвилин за тренування, якщо ви будете знаходитися в цій зоні робочій, цього буде вам достатньо. Тобто, ваше тренування має виглядати таким чином, що ви робите розігрівання, розминку так звану, піднімаєте ваш пульс до 100 ударів за хвилину, і тоді засікаєте час 15-20 хвилин. Ось таке має бути ваше тренування. Не просто ви прийшли на зручну для вас площадку і 10-20 разів поприсідали і на цьому крапка. Так це можна робити, але цей шлях досить довгий, і ви на якомусь етапі просто перестанете їх робити. Тому тримайте пульс 15-20 хвилин, 2-3 рази на тиждень, цього буде достатньо. Яким ще чином можна спалювати зайві калорії? Розкажу свій досвід. Як найкраще на це впливає ніщо інше, як звичайна ходьба. Прогулянки. Але не звичайні прогулянки з собачкою, коли ви вийшли на дитячий майданчик, випустили собачку, вона собі бігає, кілометражі наматує, а ви стоїте
читаєте телефон. Такі прогулянки не враховують. Прогулянки зараховуються такого типу, коли ви, вийшовши з дому, маєте певну ціль, хай це буде автобусна зупинка. І вважайте, що ви на автобус запізнюєтесь. Ось він поїде, і вам треба пришвидшитись для того, щоб на нього встигнути. Таким чином ви знову попадаєте в вашу пульсову зону 100-120 поштовхів на хвилину. І 15-20 хвилин такої інтенсивної прогулянки знову ж таки працює на вас, на вашу фізичну форму, статуру і гарний вигляд. Якщо ви будете додавати до ваших присідань хоча б по 1-2 таких прогулянок в тиждень, це теж зробить свій ефект. Знаю сам, тому що використовував цей підхід, коли водив сина у садочок. Зранку я беру його, веду темпом, який він витримає, а назад вже йду швидко. І таким чином в мене 1,5 кілометра інтенсивної ходьби. І я вам скажу, що за літо таких прогулянок я досить значно зменшив об'єм в талії. Тому головне тут регулярність. Якщо ви будете це виконувати, ваш гарний вигляд не забариться. Тому які висновки ми можемо зробити? Руки – це все добре, качати прес – це все добре, але це мало впливає на ваш зовнішній вигляд. Звісно, якщо ви вже досягли певних результатів, які хоча б вас влаштовують, тоді вже можете підключати ізольовані вправи для корекції форми руки чи ноги. Але повторюсь, присідання – найбільш ефективна вправа. Присідання з вправами підняття рук ще більше допоможуть вам досягненню вашої мети. Тому дякую підписниці за гарне запитання. Я сподіваюся, що я відповів на її коментар. Якщо в неї виникнуть ще додаткові питання, пишіть, я обов'язково відповім. Дякую вам, що подивилися. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.